174 тисячі квадратних кілометрів – це площа замінованої території України. За словами заступника начальника головного управління протимінної діяльності Олега Шуварського, РФ грубо порушує закони міжнародного гуманітарного права. Окупанти мінують дороги, якими пересуваються не лише військові, а й цивільне населення. Нині розмінування триває на деокупованих територіях. Вибухонебезпечні предмети знаходять у житлових будинках, домашніх господарствах. До яких хитрощів вдається ворог та чи можна спрацювати на випередження? Своїм бойовим досвідом поділилися чернівецькі сапери. Перед нами зброя Російської Федерації, яка вже використана. Це безпечна зброя, тубуси. Це ураган, який, бачите, вже його чисто скелет. Це перед нами РПГ-30. До речі, нова російська зброя. Вже 6 років Артем Ситник працює у Нацполіції. Напередодні повномасштабного вторгнення чоловік вирішив перевестися до вибухотехнічного підрозділу. Не можна це сказати, що чисто робота, професія, що ти от вийшов, виконав якусь бойову там задачу, прийшов і забув. Все рівно ти обдумуєш, ти навіть вдома, приносиш це додому. Перше відрядження до Харківської області чоловік пам'ятає дуже чітко, адже умови були екстремальні. Вересень місяць, населений пункт Козача Лопань, кордон від Росії, 1,5 кілометра від кордону з Росією. На той момент вони ще обстрілювали цей населений пункт. А потім двічі вдалося побувати на Херсонщині. І там довелося побачити пастки, які полишали росіяни. І був такий короб від боєприпасів. На жаль, наші люди ці короби використовують чи для печі, чи будують собі там щось. Але вони замінували цей ящик, набили туди пластиду і набили туди металевих уламків. І поставили його на відкриття. Тоді минулося без жертв. Проте Артему довелося спостерігати, як за мить від загибелі були діти. Зайшовши в будинок, я бачу, скажімо так, боєприпас, який надзвичайно небезпечний. Я кажу, а як він тут? Ну, от прилетів, він тут знаходиться зараз. А я кажу, його хтось торкав, каже, дитина гралася 2 години назад. Ризикують і самі сапери, адже теорія не завжди збігається з практикою. Та й доводиться стикатися з незнайомою вибухівкою. На жаль, на превеликий жаль, дуже багато є нових мін російських, яких ще книжки про них не написані. Та найважче для Артема – це залишати вдома свою сім'ю. Анна – прикордонниця, розповідає, саме військова справа познайомила її з чоловіком. Ми працюємо в різних службах, у нас кардинально різні напрямки. Переживання завжди є, адже їде рідна людина. І я ніби знаю, куди він їде, але всі свої нюанси, скажімо так, відрядження він розповідає по приїзду. Проте найбільше з відрядження Артема чекає 3-річний син. Дуже такі чутливі мені слова сказав, що тато, я тебе забув, але я коли тебе побачив, я тебе вже знову згадав. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».